Польща посилює контроль за міжнародними перевезеннями. З 1 листопада іноземні перевізники, зокрема і українські, зобов'язані пройти обов'язкову електронну реєстрацію у системі СЕНТ, повідомляє львівська митниця. Це правило стосується всіх типів вантажів. Водії також повинні мати при собі реєстраційний номер системи або його заміну. Крім того, компанії з країн поза ЄС повинні передавати геолокаційні дані своїх транспортних засобів. Вантажівки повинні бути оснащені локаторами, які водій мусить вмикати перед початком перевезення. За недотримання нових вимог передбачені штрафи до 120 тисяч гривень. Тож, кому доведеться проходити електронну реєстрацію, як це зробити, про це розпитаю Сергія Деркача, заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! І одразу розкажіть, що це за система СЕНТ, для чого її створюють, тобто яка ціль? Фактично, система СЕНТ, яка зараз з 1 листопада буде обов'язковою для всіх перевізників, як ви правильно зазначили, третіх країн, тобто не країн-членів Європейського Союзу, вона має на меті контролювати всі вантажні перевезення до або з Польщі, а також фактично ті перевезення, які йдуть транзитом через Республіку Польща. Для цього польська влада фактично зобов'язує всіх перевізників третіх країн вносити будь-яку всю інформацію, точніше, про вантаж, про країну відправлення, про країну прибуття, про маршрут, дозвільні документи до цієї системи, і вони будуть мати повноцінну інформацію про кожне перевезення, яке відбувається територією Польщі третіми країнами. Для нас, для наших перевізників, звісно, це додаткове навантаження, оскільки вони повинні будуть вносити цю всю інформацію в систему СЕНТ, причому так само перевізники ще зобов'язані користуватися системою GPS. А от якщо підсумувати, наскільки це нововведення ускладнить життя українських перевізників, чи полегшить? І чи безкоштовна така електронна реєстрація? Точно не полегшить, але в частині ускладнення тут буде залежати від того, наскільки ефективно і швидко буде працювати ця система СЕНТ. На сьогодні, звісно, враховуючи, що термін наступає 1 листопада, фактично завтра, тому для нас дуже важливо, щоб ця система працювала без збоїв, і про це я особисто навіть наголошував цього тижня в Польщі, коли був на зустрічі двосторонній заступником міністра інфраструктури в Польщі, тому що в нас на сьогодні при там пілотному завантаженні у наших перевізників є вже питання по тому, що система технічно інколи дає збій. В чому тоді ця проблема? Якщо перевізника є збій і він не отримав інформацію про те, що його заявка прийнята, далі він фактично не може здійснювати перевезення і відповідно не може доставити там товар у відповідний час і може втратити контракт або заздати збитків. Тому це дуже важливо. Друге питання – це якісна робота системи GPS. На сьогодні є побоювання про те, що десь втратиться по дорозі сигнал GPS, і це теж стане приводом такого штрафування перевізників. Всі ці питання ми особисто, я особисто і з колегами піднімали з представниками Міністерства інфраструктури Польщі для того, щоб убезпечити ось такі технічні питання і убезпечити наших перевізників від сплати будь-яких штрафів за технічні помилки роботи цієї системи. А у разі, якщо все ж таки такий штраф буде нарахований, чи передбачені алгоритми, якісь процедури, як захистити перевізника? В Польщі є процедура, наприклад, оскарження, але, звісно, ця процедура оскарження, вона все ж таки така кропітка в частині часу і затрати ресурсів. Тому ми намагаємось працювати з польськими колегами для того, щоб забезпечити якісну роботу цієї системи і відсутність штрафів, які, скажімо, несправедливо були накладені на українського перевізника. Більше того, на сьогодні ця система не працює українською мовою, там є тільки англійська і польська. Ми попросили польських колег додати українську мову, оскільки в нас дійсно багато перевезень в Польщу і через Польщу. Тому будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому буде ще й українська мова, яка спростить в подальшому роботу в системі. Яку зараз є ситуація на кордоні з нашими західними сусідами щодо черг? З яких причин вони, якщо є, утворилися?
На сьогодні черг як таких фізичних, як ми вже всі знаємо, на кордонах немає, оскільки в нас є система електронна черга. Але дійсно в електронній черзі водії відповідно стоять по один за одним, як і в фізичній черзі, просто не на дорозі. Що стосується кількості автомобілів, які стоять в черзі, то вона різниця від пунктів пропуску і навіть від країн. Якщо ми говоримо, наприклад, про Румунію, то найбільший пункт пропуску вантажний Порубне має зараз десь близько 3 дні очікування перед пунктом пропуску в системі електронна черга. В Угорщину і Словаччину трошки більше черги, близько 6-7 днів, тому що тут тільки функціонує один пункт пропуску вантажний на кожну з цих країн. Щодо Польщі, то сьогодні черг немає. Щодо Польщі, тут є питання і в, по-перше, більшої кількості пунктів пропуску до Польщі. Ну, а друге, звісно, всі водії чекають, як система СЕН запрацює. Тому немає такого прям ажіотажу бути першим завтра на кордоні і використовувати систему СЕН. І, не дай Боже, отримати першим такий штраф у 120 тисяч. Пане Сергію, я вам дякую за роз'яснення, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.